очевидно, что всюду, куда может долететь, долетит. Ну, да. Суббота был у ребят. Баги-то китайские. Так все китайское. Мотоциклов нужны, а нет? Да. Машин-то легко бронированных в бешеном количестве нужно, а нет? Надо производить. Ну вот я там любитель пострелять, ну при всем уважении. Но Барнаулом же вообще сейчас стрелять нельзя. Они каждый раз на меня переживают, жалуются. Ребят, ну просто начните работать лучше. Рынок-то гигантский, потребность-то гигантская. Сколько наши фонды будут тратить сумасшедшие деньги на закупку китайского, а не российского? Спасибо Китаю, что есть. Но должно же быть, ну, совсем по-другому. Удар по очередному НПЗ. Да. Но можно вложить очень небольшие средства для того, чтобы, наконец, защитить важный объект. Закройте направление подлетов сетками, поставьте систему защиты. Ну, азбучные вещи. У нас все-таки у каждого объекта есть... Ну, или хозяин, или руководитель, как хотите, назовите. Вот мы видим, что сейчас, понятно, предельно бьют по объектам топливного комплекса энергетического. Но я далек от мысли, что там у Роснефти, там у Лукойла, там у кого хотите, у них с деньгами сильная напряженка. Но там же есть два момента. Первый – это физическая защита этих резервуаров. Сетки натяните, сверху поставьте элементарные воздушные шары. Ну, это не так сильно дорого стоит, это можно делать. Можно, конечно, вообще в бетон заковать, правда, да? Поставить стойки и бетоном залить вправо и слева. Тоже эффективно вообще, против дронов наглухо. Ну, хотя бы сети поставьте за 50-70 метров, уже будет эффективно, никакого ущерба не будет. Второе, ну, ведь на сегодняшний день... Ну, наверное, это стоит меньше, чем одна грушевидная мышца в жопе какого-нибудь из футболистов, которые они покупают для своих клубов. Второй момент, но все-таки РЭБом можно пользоваться. Можно создать свои в охранных... Все равно есть охранные предприятия, правильно по этим вопросам? Конечно. Создайте подразделение, которое будет заниматься РЭБом. Причем наши кулибины все это дело сделают, это уже будет практически хорошая защита того, что есть. Это же тоже можно сделать. Но на что надеяться? Что скоро вроде как все кончится, правда? Но не кончится скоро все. Совсем. Совсем не скоро не кончится. Это будет постоянно, и это надо будет... проводить, в том числе и в мирное время, прекрасно понимая, что на сегодняшний день Запад в агонии. Ну, в агонии реально. Вот, судя, паника, агония, да, Запад Европа там дохнет радостно. И они все равно будут пытаться гадить. Чи можете ви розтлумачити слова Путіна? Тут у нас, знаєте, вже років 25 тільки йде про те, що всі намагаються розтлумачити будь-які слова Путіна, нічого поки що не виходить. Давайте зробимо спробу з вами зробимо. Поразка Росії означатиме кінець державності, і тому треба йти до кінця. Тобто Путін точно плутає себе і Росію, тому що поразка не означає кінець державності. Ну, з моєї точки зору, це якийсь абсурд просто. Але таке враження, що для Путіна це дійсно, якщо буде поразка Росії, тобто поразка його режиму, тобто це означає, що ядерна бомба, ну, можлива, скажімо так. Можлива ядерна бомба. Ваша точка зору, будь ласка, ну, пане Олександре. Моя точка зору полягає в тому, що Путін тут ототожнює себе і державу. Це, знаєте, характерно для російської традиції деспотизму і авторитаризму. Тобто, по суті, він... Тут, я б сказав, сам проводить певні паралелі між Гітлером і, скажімо, нацистською Німеччиною. Тобто аналогічна ситуація. Коли йдеться про те, що його особиста поразка, а за великим рахунком вона вже відбулася. Ми говоримо про те, що з точки зору стратегії Путін вже програв, тому що йому не вдалося захопити Київ, як він планував. І на сьогоднішній день Росія змогла окупувати лише приблизно 20% території України. Тобто в такій перспективі можна сказати, що він вже програв. Але тут йдеться про те, що він розуміє, його інстинкт самозбереження підказує йому, що продовження такої ситуації, коли, по суті, Україні вдається ефективно обороняти себе, і це вже виграш для України, програш для Росії, що якщо така ситуація триватиме далі, то тоді виникає загроза його життю через те, що російська еліта
а може в певному моменті спробувати усунути його від влади. Тобто, скоріше за все, йдеться про це. Стосовно перспектив застосування ядерної зброї, я в це не вірю, тому що з кінця Другої світової війни, по суті, в зовнішній політиці, в світовій політиці існує дуже чітке табу на застосування ядерної зброї, будь-якої. І Путін розуміє, що якщо він навіть буде натякати на це, то це викликає незадоволення навіть серед його союзників, я маю на увазі Китай. Китай і інші країни глобального півдня, включаючи Індію, і Саудівську Аравію і так далі, вони зовсім не зацікавлені в цьому. І вони дали зрозуміти Путіну вже декілька разів, що вони не будуть толерувати навіть його ядерний шантаж. Він навряд чи захоче, зможе реалізувати цей ядерний шантаж, ядерний блеф. Пане Олександр, як ви думаєте, ну це, я думаю, велика таємниця, про це знає, може, тільки Байден, я думаю, навіть Зеленський про це не знає, а чи є у Заходу знаряддя для протидії оцій ядерній компоненті російській? Тобто ми можемо собі уявити найгірше, що вони таки захочуть щось робити, я маю на увазі, люди в Кремлі, і тоді, очевидно, буде потреба в тому, щоб протидіяти їм. І американці там натякають, і натівці, що в нас є, навіть конвенціональна зброя, нам не треба ядерною використовувати. Тобто це реальність, тобто чи є такі плани, як ви думаєте, у НАТО протидіяти конкретним діям Росії, тобто не словам Путіна, а, припустимо, вони помітять, що є підготовка до нанесення якихось там тактичних, стратегічних ядерних ударів кудись, немає значення, Україна, Європа, Сполучені Штати. І їм треба на упередження щось робити. Оце упередження існує, якісь алгоритми в НАТО, що робити в такому випадку? Будь ласка, пане Олександр. Безумовно, існує ціла стратегія ядерного стримування Росії з боку НАТО, з боку Сполучених Штатів. І все це, знаєте, є відповідні плани. Так, і ми бачимо, що нещодавно відбувалися певні дії з боку країн НАТО у зв'язку з бряцканням ядерною зброєю і з боку Росії. Тобто такі плани протидії і стримування, безумовно, існують. Але водночас я можу собі уявити ситуацію, що навіть якщо Путін намагатиметься або спробує натиснути, як то кажуть, червону кнопку, то йому це не дасть зробити російська еліта, в тому числі військова еліта. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.